такі змагання по всій Україні. Є 4 зони, і в західній зоні ми провели тепер ці змагання, щоб оприділити переможці та призери будуть приймати участь у фінальній частині. Чемпіонату України. Так, в фінальній частині чемпіонату України. Було 6 збірних команд. Це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська та Вінницька області. 134 учасники.